Всім привіт! Розкажу сьогодні про релюшку, через яку я підключаю підігрів і пультиком управляю підігрів свого автомобіля. Хто не в курсі, ось ссылка. Кого цікавить, подивіться. Покажу, як я її робив. Все дуже просто. І ссылка і в коментарях буде, і в описі на цю релюшку. Кого цікавить, хто хоче собі також зробити, будь ласка. Ну, я думаю, зрозуміло. Обична переноска. Подовжувач. От у нас пластмаска. Зараз я відкрию. Ось, відкрив. І відкриваємо. Виходить, як у нас все працює. Ось релюшка сама по собі. Приходить у нас напруга звідси, підключається до оцих от виводів. Зроблена перемичка. Отут є позначки. От ком, Н, С, НО і Л і Т. Ось зараз буде схема. Все дуже просто по схемі. Ось, дивіться. Перший провід прийшов, ось він. Ось прийшов він у нас на Т. Потім з Т також він пішов вже на саму переноску. Далі. Коричневий. А, ні. Давайте так і далі оцей от. Що 220 пішов далі. І цей в нас прийшов на інший вивід. Це на L. Із L-ки ще один провід пішов перемичкою ось сюди на оцей от вивід ком. Ось тут от два провода. Він от. От рухаю ним. І все. І виходить, що один коричневий з самої розетки під'єднаний до вивода ось цього НЦ. Ось. От. Все просто. По схемі, так як виробник зробив, все підключив і все працює, все добре. Ще раз детальніше хочу розказати. Ось в нас просто вилка, яку ми вставляємо в 220. Один провід в нас ось цей йде на L або N, в залежності від того, як маркирується на самій платі. З'єднання кружочок. Пішов провід раз, два. Тут він не з'єднаний. Він йде просто перемичка з L ось цього на ком. І далі з NC у нас йде, тут знову ж таки не з'єднано нічого, йде напряму до одного провода з самої переноски. Тепер другий провід у нас йде раз, два, під'єднаний на Т, з'єднання, пішов зразу ж на переноску. Ось таке у нас коротке відео вийшло про цю релюшку. Кому сподобалося, ставимо лайки. Хто ще не підписався, підписуємося. Всі ссилочки в описі під відео, ну і в коментарях на релюшку. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.